різаниною зірване побачення. У Києві хлопець всадив 14-річному підлітку ніж у сідницю. А батьків заступника генпрокурора обікрали бандити, винесли з будинку гроші та ювелірку. Оболонський райсуд Києва готовий озвучити вирок президенту-втікачу Януковичу, який відмовився від останнього слова. А на Житомирщині чоловік так хотів у гості до екс-коханої, що зірвався з даху п'ятиповерхівки, бо у двері вона не пускала. На Одещині за один день 2 самогубства у СІЗО та колонії. А в Херсоні жінка знайшла мертвого батька у власному дивані. Виявилося, його ременем задушив її зять. Надзвичайні новини у прямому ефірі. З вами Вікторія Сенек. Вітаю і готуйтеся побачити найголовніше. Напад на мера. Невідомі розстріляли машину міського голови просто на трасі під Києвом. Жорстока драма на Житомирщині. Чоловік загинув, коли ліз додому до екс-дружини, що тримала глуху оборону. Зухвалий напад озброєних бандитів на тендітну поштарку. 60 тисяч – буйна фантазія і тюрма. Шокуючий інцидент у Запоріжжі. Просто на дорозі вантажівка раптово пішла під землю, а за нею їхав повний пасажирів автобус. Надзвичайний каламбур. 2 правоохоронців і військового спіймали під кайфом у наркокублі, яке організував поліцейський. Зухвалий напад на мера стався на Київщині. Авто міського голови Березані розстріляли просто на дорозі, на виїзді з міста. Невідомі розкорочили його машину, і якби він не зреагував миттєво, точно загинув би на місці. Кулі цілили точнісінько у сидіння водія. Кому перейшов дорогу поважний чиновник, що робить поліція для пошуку злочинців? Ігор Шумик був на місці злочину і збирав усі деталі. Все сталося просто під час руху автомобілів неподалік села Приструми на цій проїжджій частині. До позашляховика Володимира Тимченка впритул наближаються невідомі. Вони намагаються об'їхати машину міського голови Березані і саме в цей момент дістають мисливську рушницю та стріляють на ураження. Цієї ж миті водій чимдуж тисне на педаль газу, і саме блискавична реакція рятує йому життя. Меру Березані вдається втекти полями і відірватися від нападників. Одна була машина за ним, за поворота виїхав, ну якби за ним доганяла машина, моргнули фарами, він мав уступити дорогу, навіть прижався чуть до обочини. Замітив, що готується постріл, вроді би, показалось, чи може так. Зреагував, наступив близько на педаль, трошечки вирвався вперед, це пролунав цей момент постріл. Поліцейські обстежують розстріляну машину та забирають її на штрафмайданчик. На фото помітно, що нападники поцілили в авто двічі – пасажирське вікно та багажник. Перший постріл був і в заднє стекло, ліве за водієм. Співробітники показують кабінет свого шефа. Мерське крісло порожнє вже кілька днів. Після нападу Володимир Тимченко опинився у лікарні через проблеми з серцем. Мав би бути трагічний випадок. Де саме лікується, міський голова просить не називати. Аби не почули злочинці, він переконаний, це був спланований замах, бо нападники цілили саме у водійське місце. Побачив, що він витягнувся якийсь прилад, ну, мабуть, як на винтівка. Ну, я опустив голову на руля і дав різко на педалі газу. Ззаді так сиділа людина, як сіла як на корточки. Так я побачив, що людина в темній шапці і до голови такий, ну, як чи світер. Позашляховика, на якому їхав Володимир Тимченко, у його декларації немає. Каже, машину позичила подруга. На автомобілі, я на автомобілі їжджу своєю знайомою. Зараз усе місто тільки й пліткує, що про напад на мера. Хто ж захотів його смерті? Сам Володимир Тимченко каже, що причина в його роботі, і він же неодноразово отримував погрози. Напугаємо так, що с**ть будеш. Говорить, доктор, я буду с**ть, да, тільки ходіть, тільки під себе будеш ходити. Поняв? Як вас зовуть? Мене зовуть. Совість твоя. Мер навіть здогадується, хто замовник. Депутат міської ради, який в минулому кримінальний авторитет, як сивий. Така ситуація. Мене, ну, я не можу стверджувати, що це, ну, тому що не можу стверджувати, що це він зробив, але в всякому разі мене підрозділа на це є, що це його. Свої здогадки мер Березані розповів і поліцейським. Але кримінальне провадження відкрили за статтею хуліганство. Правоохоронці не виключають, що це був звичайний конфлікт. І міський голова просто не поступився комусь дорогою. Але поки що підстав вважати, що це замах на вбивство, поки в слідчих не було. Далі
Якщо буде такі підстави, то ми перекваліфікуємо. Мер міста не запам'ятав навіть марки авто, а двоє нападників, з його слів, були з закритими обличчями, тому поки шансів у поліцейських на затримання хуліганів-снайперів небагато. Він так хотів побачити свого сина, що ладен був ризикувати життям. Чоловік вирішив залізти до квартири через балкон, спускаючись з даху п'ятиповерхівки. Ризик виявився фатальним. Чому чоловік раптом захотів штурмувати квартиру просто серед ночі? І чому тепер у смерті колишнього винуватить себе його екс-кохана? Що вона могла накоїти? Слізна сімейна драма на Житомирщині. Слово Тетяні Острощук. Райцентр Баранівка гуде трагічною новиною. Тут ховають Віталія Нікітчина. Чоловікові було 39, і вмирати він зовсім не збирався. Ніяких навіть предпосилок, навіть ніяких... каких-то вот не было даже такого, чтобы что-то бы там спровоцировало бы или еще чего. Даже в мыслях не могу собрать, что с ним такое произошло. Тієї ночі Віталій прийшов до колишньої дружини і влаштував розбірки. Вимагав, аби впустила побачитися з 4-річним сином. Але Руслана дверей не відчинила. Він оце як нап'ється, так і ходить, і дебоширить. Оце він вибиває двері. Прийди, тверезий. Вона не запрещала йому з дитиною бачитися. Прийди, поговори, а не з кулаками лізти. Довелося викликати поліцію. За ту ніч патрульні приїздили за їхньою адресою аж двічі. З ним було проведено відповідну профілактичну роботу. Він завірив працівників поліції, що він заспокоїться і не буде продовжувати протиправні дії. Однак буквально через півгодини повторно надійшло повідомлення. І при виїзді наших працівників його на місці пригоди не було. Ну, зі слів сусідів, він закрився у власній квартирі. Віталій насправді так і не відмовився від ідеї потрапити в гості до екс-дружини. Не вийшло у двері, вирішив лізти з даху на балкон. На дах п'ятиповерхівки Віталій виліз близько 4-ї ранку. Після того, коли дружина його вкотре не пустила до квартири, він вирішив пробратися до неї через балкон 5-го поверху, переліз через огорожу, стрибнув на бетонний піддашок, там і досі видно сліди від його рук. А от стрибнув він донизу сам, чи, можливо, послизнувся, зірвався, не втримався і впав на землю, цього вже ніхто ніколи не дізнається. Непритомного чоловіка швидка ще встигла довести живим до лікарні, але за 2 години від численних травм він помер. Ну, то висота, хватає висоти, 25 метрів дом. Які ж там шанси є? Тепер Руслана картає себе, що не впустила Віталія у хату. Тоді б він залишився живим. Вона вже 2 дні нічого не їсти, не пити, нічого не хоче, навіть просто трусить. Спілкуватися з журналістами сама Руслана відмовилася. Близькі пояснюють, вона не впустила чоловіка, бо дуже його боялася. Віталій, коли бував п'яним, постійно влаштовував скандали та навіть бився. Ну, руки простягував, вже ж бив. А хто його знає? А може б відкрила двері, да вбив би неї. Вона вже натерпіла, що вже боялася лишній раз на вулицю вийти. Важко повірити, але разом із тим чоловіка називають хорошим батьком. Після розлучення пара жила в одному будинку, тільки в різних під'їздах. Стосунки підтримували тільки через малого сина. Поки Руслана працювала у Житомирі, Віталій з матір'ю доглядали хлопця. Так цього хлопчика стріляла йому на тиждень, на 2 неділі, сам може виїхати куди-небудь, він сам з ним займався. Там не довг по садіку заплатити і куртку купив. Понімаєте, він був дуже добрий батько. До речі, на балкон до екс-дружини Віталій лазив уже не вперше і щоразу під час скандалу. Тільки за останній рік Руслана двічі заявляла на нього до поліції. Там навіть відкрили провадження. Вона зверталася з приводу вчинення відносно неї насильства, а саме він перебував п'яний, дебоширив, виломував двері. Другого разу вона зверталася в серпні місяці з приводу того, що даний громадянин спричинив їй тілесні ушкодження. Тепер у поліції розслідують загибель Віталія. Відкрили провадження за статтею про вбивство, але з позначкою «нещасний випадок». Уже з'ясували, на момент падіння з висоти чоловік перебував під дією наркотиків. Єдине ножове поранення у спину, яке стало смертельним. У столиці, в покинутій недобудові, в якій відбувалися брутальні застілля, знайшли труп жінки. Скривавлене тіло нещасної лежало просто серед мотлоху та порожніх пляшок. Підозрюваного у скоєнні злочину вирахували одразу. Це 47-річний знайомий, убитої він із Київщини.
Чоловік не раз мав проблеми із законом через крадіжки, а цього разу після раптової сварки схопився за ніж. Зарізав знайому і втік. Спіймати його вдалося поблизу невеличкого селища, аж у Житомирській області. Зараз затриманий за ґратами, де може залишитися на 15 років. Особу потерпілої також вдалося встановити. Це 35-річна уродженка Запоріжжя, яка у Києві також не мала постійного місця мешкання. А цей чоловік розмахував ножем, а тепер навіть не пам'ятає, як підрізав власну дружину. На Хмельниччині сімейні посиденьки закінчилися для 40-річної Олени на лікарняному ліжку. Жінка разом із чоловіком та подругою пила, їла, співала. Аж раптом її благовірний струмив їй поміж ребер ніж. На крик матері прокинулася 13-річна дочка, яка побігла за допомогою. Чи встигла дівчинка врятувати матір, що втратила дуже багато крові, і яка ж муха вкусила того коханця? Усе сталося ось у цьому будинку на околиці села Грицькова. До Олени та її співмешканця Юрія приїхала подруга. Вони давно не бачилися, тому вирішили відсвяткувати з розмахом, горілкою з пиво. Подружка привезла там пиво, якусь горілку, там все. Ми сиділи там, говорили, ну так, це як гості. Я не можу, я навіть не пам'ятаю, ми не сварилися, нічого, ну так, говорили просто собі там, співали там тако. І я почула, що мені тако зразу сюди вкульнуло. І я помацала, і все, і кров, чуєш, уже аж таке не то там, що чуть-чуть, ну таке, що аж добре булькає. То було лезо ножа, яке коханий раптом загнав господині між ребра. В сусідній кімнаті тієї миті спала 13-річна донька. Вона й вибігла на крики пораненої матері. Почула крики і побачила, що мама тримається за ліву сторону, за бік, і тече кров. Потім він вибіг в коридорі, потім назад прибіг, дав їй кусочок тканини, щоб вона прикрила, і я побігла зразу до бабусі. На допомогу одразу прибігла й бабуся Марії. Вона викликала швидку, а от Юрія поряд уже не було. Він утік і сховався в покинутому будинку, де його і знайшла поліція. Я прибігла, гола сюди, прибігає таке чудово, на стол лежить, такого лежить чудово, кров тече. І що, я наперестрашила, ще не знаю, що робити. І визиваю скору. Медики самі не розуміють, яким дивом встигли довести жінку до лікарні, адже вона втратила багато крові. Допомогли реанімаційні дії в дорозі. З порогу жінку відправили на операційний стіл. При огляді виявлено ножове поранення в ділянці 9-10 міжребір'я зліва по передньо задній поверхні. При дослідженні, додатковому дослідженні було виявлено, що рана проникає в червону порожнину. Була тільки профузна кровотеча, що призвело до того, що було виражене падіння артеріального тиску. Олена каже, з Юрієм вони прожили 8 років, і весь цей час чоловік пив і бив її. За 2 тижні до трагедії він знову напився і повибивав усі вікна в будинку. До нього двічі викликали поліцію, і жінка вирішила врешті розлучитися з дебоширом. Але знову пробачила, а тепер потрапила під гарячу руку. Він взагалі не розуміє, що він взагалі, він може стояти до стіни, говорити, кричати, руками махати. Не бачу, хто перед ним стоїть навіть. Чоловіка тепер затримали. Він у всьому зізнався і запевняє, шкодує про скоєне. Мати підозрюваного просто вбита горем. Після затримання вони змогли один раз поговорити з сином. Він каже, що не повний нічого. Він не пив, бо в мене не пив. Пішов туди і там напився, таке наробив. Нападнику оголосили підозру за статтею навмисне вбивство. Зараз він перебуває в слідчому ізоляторі. Говорить, що виникла, сам не може зрозуміти, якась причина цього його діяння, яку пояснити не може на даний час. Через те, що знаходиться в п'яному вигляді і вчинив дані дії. В Олени тепер попереду тривале лікування, а от її чоловікові загрожує набагато довше – ув'язнення до 15 років позбавлення волі.
Не пощастило тендітній поштарці на Черкащині. Уявіть, жінка викликала правоохоронців, аби повідомити про зухвалий напад двох бандитів. Чоловіки у масках увірвалися в поштове відділення з пістолетом у руках і змусили касирку віддати їм усі гроші. Під страхом смерті бідолашна віддала 60 тисяч гривень. Але насправді боялася жінка зовсім не злочинців. Ви не повірите, яку таємницю хотіла приховати підприємлива поштарка? Серед білого дня до сільської пошти увірвалися безжальні нападники і, погрожуючи зброєю, забрали 60 тисяч гривень. Про такий зухвалий злочин поліцейським повідомила касирка. Жінка розповіла, що під дулом пістолета вона просто не мала іншого виходу, як віддати бандитам усе до останньої копійки. До поштового відділення зайшло двоє невідомих чоловіків, які, погрожуючи предметом схожим на пістолет, відкрито заволоділи грошовими коштами в сумі близько 60 тисяч гривень, які знаходилися в касі поштового відділення. Після чого з місця скоєння кримінального правопорушення зникли в невідомому напрямку. Слідчі взялися ретельно досліджувати місце зухвалого злочину, але під час допиту поштарки у копів закралися сумніви. Постраждала чомусь плуталась у свідченнях і не могла чітко описати напад. А згодом жінка зізналася у страшному. Це вона тривалий час брала гроші з каси для власних потреб. Касир даного поштового відділення впродовж півроку здійснювала перевласнення грошових коштів, що належали вказаному поштовому відділенню. От тільки повернути гроші в касу поштарка не змогла, тож вирішила вдати із себе жертву небезпечних грабіжників. Лише послухайте її зізнання. Винахідлива жіночка користувалася чужими грошима понад 9 місяців. Як, бралося потрошки, бралось більше, менше віддавалося. Це продовжалося з весни, може трошки раніше, ніж з весни. Взяла з каси гроші 59 тисяч. А потім, як треба було здавати інкасацію, я просто, у мене почалась істерика. Я знаю, що туди треба щось положити. В кінечному ітогі нема що положити. От така ситуація вийшла. Я просто більше, я в істерики, просто другого не могла нічого придумати. Тепер хитрій поштарці доведеться не лише віддавати борги. За фейкове повідомлення про злочин і привласнення чужого майна їй світить до 4 років тюрми. Трагедія на залізниці. Неподалік станції Бердичів, Житомирський, дуже травмувався чоловік. Пішохід саме переходив залізничні колії, коли їхав потяг. Його вдарило так, що він відлетів на кілька метрів і впав без свідомості. Бідолаху оглянули медики та відвезли до лікарні. Нині за його життя борються лікарі в реанімаційному відділенні. У пораненого тяжка черепно-мозкова травма. Ім'я чоловіка з'ясовують. Чому він знехтував правилами безпеки і пішов просто під поїзд? Аварія сталася на ділянці, яку місцеві мешканці облюбували для перетину колій. Там уже протоптали стежку, яка з'єднує два житлові мікрорайони в приватному секторі на околиці міста. Цей перехід абсолютно не облаштований, але люди йдуть, сподіваючись на те, що біда обов'язково омине. Я хожу тут без поїздів. Поїзд їде, стою там 150 метрів від железної дороги. Гроші треба всім, але скільки б їх не було, завжди не вистачає. Як і тих злощасних парковок. Куди подіти машину, ламають голови чи не всі водії у великих містах. Іноді й майданчиків удосталь, але вони то не для простих смертних, то платні, а розташовані подекуди так, що й диву даєшся, хто таке дозволив. Київська міська влада взялася раз і назавжди вирішити цю проблему. Розробили проект реформи, аби всі парковки відтепер продавали виключно через систему «Прозоро» замість старих незрозумілих договорів. Ініціативу навіть мер підтримав. Та комусь і далі вигідно, аби все залишалося по-старому. Платні парковки – больова точка великих українських міст. Нелегальні побори та брудні схеми. Викорінити скандали неможливо вже десятки років. У Києві міська влада почала кардинальні перетворення, але далі реформу гальмують. «Київтранспарксервіс» має близько 600 угод. З ким? Ви тільки уявіть. Комерційна таємниця. Під деякі парковки віддали дороги та навіть сквери. Де є СТО, де є шиномонтаж, де миті на цих
майданчика, який бізнесом займається нелегальним, там, який все це Київтранспорт-сервіс кришує. А це рішення, яке зламає цю схему. За проектом реформи скандальні договори мають скасувати, а паркувальні майданчики відкрито продати через систему ProZorro. За підрахунками, в бюджет після цього потраплятиме в п'ятеро більше грошей. Але чомусь не всім це до вподоби. Для чого ми щось будемо ламати, когось там заставляти щось робити? Ми вже це зробили. Саме керівник комунального підприємства і голова транспортної комісії Олексій Окопний не підтримали змін. Але відхилити проєкт реформ не вистачило голосів. Представники комісії ці підтвердили, що вони не хочуть рушити ринок і монополію на ринку, яка на сьогоднішній день склалася. Я буду спілкуватися з київським міським головою, щоб ми, як два суб'єкти подання, винесли цей проєкт у сесійну залу. Чи буде врешті порядок на парковках? Тепер справа за мером, який не раз засвідчував, що підтримує реформу. Та чи зможе він переконати власних же однопартійців? Залишайтеся у безпеці з надзвичайними новинами. Усе найважливіше тільки починається. Приголомшені жертви нападу ватажком банди з ухвали грабіжників виявився онук постраждалих. Шокуючий інцидент у Запоріжжі. Просто на дорозі вантажівка раптово пішла під землю, а за нею їхав повний пасажирів автобус. Надзвичайний каламбур. Двох правоохоронців і військового спіймали під кайфом у наркокублі, яке організував поліцейський. У Черкасах банда грабіжників напала на подружжя пенсіонерів. Двоє невідомих серед ночі увірвалися в будинок, били й душили чоловіка і жінку, вимагаючи гроші й золото. Налякані господарі віддали все, що в них було, аби тільки залишитися живими. А вже за добу правоохоронці знайшли грабіжників і навіть організатора злочину. Ви не повірите, ким він виявився. Подивіться, ви будете неприємно вражені. Близько другої ночі в будинок подружньої пари увірвалися невідомі і взялися силою вимагати гроші. Господарі віддали зловмисникам усе, що було. Трохи більше 5000 гривень і золотий ланцюжок із хрестиком. Щойно отримали бажане, нападники втекли. Але бандити не розрахували, що поліція вийде на їхній слід всього за добу. Підозрюваними виявилися четверо юнаків із Черкас. І яким же був шок постраждалих пенсіонерів, коли вони дізналися, напад організував їхній рідний онук. Для втілення свого задуму життя чоловік залучив трьох товаришів, розподіливши між кожним з них ролі. Один з них виконував функції водія. Двоє інших, яким організаторам надав детальний опис помешкання, проникли в будинок та, застосувавши фізичну силу, заволоділи грошима та золотими прикрасами потерпілих. Онук не лише спланував злочин, а й детально описав своїм спільникам розташування кімнати і вказав місце, де бабуся і дідусь тримали свої заощадження. За планом, усе мало відбутися покрадьки, поки родичі спали, але щось пішло не так. Він об'яснив, як туди можна проникнути, як можна зайти в приміщення, де в приміщенні гроші лежать. По його словам, діда не повинно було бути там. Бабушка проснулася. Ну, почала сум піднімати, проснувся дідусь, я вибіжав в дідусь в кімнату, туди, де там був на прихожу, вийшов. Вдарив дідусь в грудь, він упав на пол, я прижав його коліном, заткнув рот, щоб він мовчав. Правоохоронці з'ясували, що хлопці вже мають кримінальний досвід, причетні до крадіжок у місті. Їх узяли під варту, обом загрожує до 12 років із конфіскацією майна. Трохи більше пощастило фермеру з Березівського району Одещини. На його будинок теж скоїли наліт четверо невідомих та відібрали в чоловіка всі його заощадження. Це щастя, що жертву хоч не катували. Тож після нападу чоловіка зміг негайно зателефонувати в поліцію та розповісти, куди втекли злочинці, скільки грошей у нього викрали та головне – він чітко описав їх. Банду вдалося затримати на київській трасі перед самісіньким в'їздом в Одесу. Пересувалися злочинці на мерседесі. Чотири особи, які в ньому перебували, кавказької національності, були затримані. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України «Розбій».
Моторошна знахідка в Миколаєві. Лише віть, гуляєте ви у засніженому лісі, насолоджуєтеся природою і свіжим повітрям. Аж тут тіло повішеного чоловіка на дереві. Жах, чи не правда? Добре, що страшну картину побачили не якісь діти на прогулянці, а машиністи потягу у лісосмузі, прилеглій до залізничної колії. Що ж сталося з бідолашним чоловіком? Він сам поліз у петлю, чи його стратили у такий спосіб? Чому його довго ніхто там не бачив? Загадок у цій історії вистачає. Тіло повішеного знайшли ось в цій лісосмузі поблизу залізничної колії. Моторошну знахідку помітили машиністи одного з потягів, який рухався повз. На одному з дерев поміж рясного гілля висів мертвий чоловік. Він був у літньому одязі та взутті, а тіло було настільки розкладене, що не залишилося жодних сумнівів. Труп провисів у лісосмузі вже більше 2 місяців. На місці події правоохоронці не знайшли жодних документів, мобільного телефону або передсмертної записки. Але коли вдалося таки встановити особу загиблого, виявилося, що його вже понад 2 місяці розшукують як зниклого безвісти. Було встановлено його особу. Це чоловік, житель Корабельного району, 84-го року народження. Він розшукувався з вересня, з 11 вересня цього року. Про його зникнення повідомили сусіди. Він був одружений. Жінка в цей момент знаходиться на заробітках в іншій країні. Наразі, за попередніми даними, є всі підстави вважати, що чоловік скоїв самогубство. Тіло нещасного відправили на судмедекспертизу. Що штовхнуло 35-річного чоловіка лізти у петлю, з'ясовуватиме слідство. Гучний вибух у Дніпрі. 85-річна бабуся готувала їжу у літній кухні. Аж раптом будівлю буквально розірвало на друзки. Рвонуло близько 10-ї години на вулиці Мандриківській. Рятувальники викликали сусіди. Витягати постраждалу довелося з геть зруйнованої споруди. За попередньою інформацією, на кухні вибухнув балон із побутовим газом. Окрім старенької господині, ніхто більше не постраждав. Жінку у тяжкому стані відправили до лікарні. У поліції вибух розслідують за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». До місця прибули пожежно-рятувальні підрозділи та газова служба і служба взаємодії. На місці було встановлено попередньо, що в результаті вибуху сталося руйнування літньої окремо розбудованої кухні розміром 3х4. А в Запоріжжі шокуючий інцидент. Просто під вантажівкою під час руху провалилася земля. І це у місті, де щохвилини курсують десятки маршруток повних пасажирів. Лише дивом водій фури вижив, але його машина ремонту вже не підлягає. Уявіть, що пережив переляканий чоловік, коли просто під ним зникла земля. І все це бачили пасажири автобуса, який мчав слідом. Вони всі були буквально на волосині від вірної смерті. Як думаєте, кого ж тепер планують зробити винним у тому, що з-під колес зникає асфальт? Ви будете просто приголомшені цинічністю комунальників. Комунарівський район Запоріжжя. По дорозі розкидані колеса вантажівки. Це результати аварії. Під фурою страшно навіть уявити. Провалилась земля. Хлопок, удар і стовп пилі, виходить. Фура була з причепом. Сергій віз насіння. Каже, навіть не повністю завантажена, всього 20 тонн. Водій і сам вцілів тільки дивом. Машина пройшла, машина тяжелее, ніж прицеп. Переднє колесо провалюється і прицеп ложиться на бок. Це добре, що просто він по інерції, я його вийшов з ями. А слідом за ним їхав автобус, забитий пасажирами. Людей врятувала щаслива випадковість. Водій не зміг би так вчасно загальмувати, якби дорога була слизька. За этой фурой с прицепом ехал автомобиль с автобус. И только чудом, да, скажем так, удар, весь удар взял на себя вот этот прицеп. И мне действительно тяжело представить, чем бы могло закончиться ситуація, якщо б автобус там оказався з людьми. Провалля завширшки кілька метрів і таке ж у глибину. Комунальники починають із найпростішого – шукати винного. І не повірите, одразу ж вказують на водія фури. Трудовий, щоб такі фури. Яму заливає водою, прорвало каналізаційний колектор, якому вже 50 років. Новенький асфальт поклали тут місяць тому. Але чому ж не замінили перед тим старі комунікації?
Обрушение свода железобетонного коллектора канализационного вследствие длительной эксплуатации физического износа. Виявляється, аварію можна було попередити, якби комунальники звертали увагу на скарги людей. Місцеві розповідають, асфальт тут почав просідати вже давно, і вони про це попереджали. Асфальт просів, там вже була проблема, в будь-якому випадку там вже підмило. Був запах комунікації, вже був запах, давно, вже неділю запах стоїть, цей питання треба було робити, рішати. Дождались, поки провалилась машина. Машина винувата, в чому вона винувата? Тепер, аби дістатися до пробоїни, комунальники здирають новенький асфальт. Обіцяють залатати все за кілька днів. А ось водій фури підраховує свої збитки. Каже, вантажівка ремонту не підлягає. Там рама покручена, всі мости, все вибив, вирвано, все кронштейни пообривало. Як йому завтра годувати свою родину, Сергій не знає. Ця фура була єдиним джерелом прибутку. Хто тепер компенсує його збитки і чи вдасться бодай щось отримати взагалі? Відповіді на ці питання чоловік не має. Під питанням і доля багатьох людей у Києві. Понад півсотні родин так і лишаються під загрозою через конфлікт навколо житлового комплексу на столичних Осокорках. Чиновникам вдалося посадити за круглий стіл усі сторони протистояння. Але якщо з одного боку компроміс є, з іншого не все так просто. Скільки ще триватиме скандал? І головне, хто врешті-решт про людей подумає? Інвестори б'ють на сполох і готові до рішучих дій. Павло разом із родиною мешкає в орендованій квартирі. Про власне житло давно мріє і всі заощадження вклав у будівництво на Осокорках. Заздалегідь перевірив, із документами в забудовника все в порядку. Але щойно почалися роботи. Активісти почали здіймати скандал. Вони чинять тиск на забудовника і вимагають припинити це будівництво. Таким чином я можу втратити кошти. Майже всі накопичення своєї родини ми вклали в будівництво квартири. Ось уже в мерії збирають усіх, аби вирішити спір. Плани забудови затверджували ще 10 років тому. І не зрозуміло, чому питання виникли тільки зараз. Ті документи, які в мене є виключно як на рівні вступної документації, вони не суперечать тому, що я сьогодні бачу по і детальному плану території, і по діючому генеральному плану, і по перспективному. Центр уваги всього проєкту взято було позивенеш. Воно центр. І навкруг нього іде вже розвивалася забудова. Ми почистили берегову лінію. Нам, чесно вам кажу, велике дякую, кажуть ті мешканці, ті мамочки з колясками, які там зараз відчувають. Загалом інфраструктура майбутнього житлового комплексу передбачає багато соціальних об'єктів. Кроме жилья собираємося построїти 4 школи, 5 дитячих садов. Предполагається створення окремих 4 паркових зон відпочинку біля озера. Значить, предполагається 2 крупних спортивних ядра. Це стадіони, бігові дорожки і так далі. Натомість активісти, які хочуть на цьому місці екопарк, не знають, звідки візьмуть гроші і як приводитимуть до ладу таку територію. Они сейчас воюют именно с застройщиками. И я так подозреваю, что они работают от какого-то другого застройщика. Какие-то у них свои финансовые либо другие интересы тут присутствуют. Но это на их совести. Когда у забудовника Аркады есть все на это документы, чомусь тут идет на суцільне перешкоджання забудові. Документи всі є, судом підтверджено. Відтак мер столиці пропонує забудовнику перейти вже до наступного етапу – створити детальний демонстраційний макет, як виглядатиме запланований мікрорайон, аби затвердити його вже на містобудівній раді. Розбійники в погонах. У столиці затримали не кого-небудь, а 4 працівників Служби безпеки України. От тільки в усій цій історії є істотний нюанс. Силовики виявилися несправжніми. Для своїх витівок молодики прикривалися одягом із нашивками, чужими номерними знаками на авто і липовими посвідченнями. Вперше зухвала четвірка потрапила на око правоохоронцям улітку на Київщині. Розбійники оточили авто іноземців і, погрожуючи пістолетом, викрали 20 тисяч доларів. Копи бандитів ледве не спіймали ще тоді, але ті надійно залягли на дно. Правоохоронці перетрусили квартири зловмисників і виявили там справжнісінький арсенал. Зброю, вибухівку, а ще спецформу, маски та нашивки. Зараз перевіряють їхню причетність до інших злочинів. Перевертням загрожує до 15 років із конфіскацією майна. В
Полиция! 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 На пол лежать! На пол лежать! На пол! Руки за спину, за голову! Побори з премій. В Івано-Франківську співробітники СБУ затримали чиновника, керівника бюро судово-медичних експертиз. І слідчі переконані, чоловік роками займався здирництвом, а в ролі жертв були його ж власні підлеглі. Вимагав відкати із заробітних плат працівників та з їхніх премій. Як же вдалося врешті викрити тирана, що вибудував цілу злочинну структуру? І невже після усього сорому він тепер навіть не за ґратами? Наші кореспонденти все з'ясували. Отримав премію, ділись. Таку корупційну схему запровадив керівник місцевого бюро судово-медичних експертиз. І діяла вона роками. З кожної виплати підлеглі мали віддавати частину грошей начальнику. Інакше працювати в бюро було просто неможливо. Знайшлися сміливці, які поскаржилися в СБУ на вимагання керівником неправомірної вигоди. Після цього співробітники СБУ перевірили дану інформацію. Вона знайшла підтвердження. З частини підлеглих він вимагав хабарі за призначення і виплату їм премій. Іншу частину підлеглих він залякував таким чином, що обіцяв створити їм перешкоди у їх власній службовій діяльності і вимагав хабарі за те, щоб не створювати ці перешкоди. Керівника бюро правоохоронці затримали на місці під час отримання хабара від підлеглого. 6,5 тисяч гривень приніс один із працівників. Це була рівно половина від його отриманої премії. Під час затримання високопосадовець поводився спокійно і слідчим не перечив. Бачите, на купюрах яскраве жовте напилення, характерне на цих купюрах. Ми їх розкладаємо тут на стіл. Співробітники СБУ спільно зі слідчими поліції та з прокурорами затримали його на власному робочому місці, на його власному робочому місці. Під час одержання хабара у сумі 6,5 тисяч гривень від одного із підлеглих. І ця сума складала 50% від призначеної і виплаченої підлеглому премії. За фактом отримання хабаря в особливо великому розмірі розпочато кримінальне провадження. Керівнику бюро судово-медичних експертиз оголосили про підозру. Йому світить позбавлення волі з конфіскацією майна. Утім, чоловіка не затримали. З власних джерел стало відомо, що високопосадовцю раптово стало зле, і наразі він на лікарняному. Хотів забрати чуже, та врешті-решт сам став жертвою облави. У Харкові на парковці торгівельного центру в закриту автівку підприємця вдерся справжній злодій. І поки там коперсався, його просто на гарячому застав власник автомобіля. Незнайомець встиг схопити планшет і одяг, але так злякався, що кинув усе назад у салон, натомість витяг з кишені ніж. Утекти з місця злочину йому допомогли спільники, які під'їхали на машині з євро-номерами. Гадаєте, на цьому історія скінчилася? Далі почався справжній екшен із переслідуванням. Увага на екран. 48-річний харків'янин буквально на кілька хвилин залишив свою машину на парковці торговельного центру. А коли повернувся, не повірив власним очам. В авто сидів смаглявий незнайомець, іначе господар коперсався у його речах. Нахаба встиг прихопити планшет і навіть верхній одяг. А коли побачив справжнього власника, покидав речі і витягнув із кишені ніж. Тоді між чоловіками спалахнула запекла бійка. Людей багато зібралось, там охрана, все, прибіжали на этот крик, все, что было какое-то покушение. Машина зеленого цвета, Шкода была, на каких-то номерах, то ли литовские, то ли польские. Она подъехала, и они сразу уехали, начали скрываться. Власник автомобіля одразу викликав копів. Нападника та його спільників кинулися наздоганяти одразу кілька екіпажів поліції. Зелена Шкода на євробляхах мчала густонаселеним районом міста просто на шаленій швидкості. Запекла гонитва тривала півгодини. Очевидці кажуть, тільки дивом втікачі не розчавили нікого з пішоходів. Їхала іномарка. От. І три машини за ней. Звісно, ну, страх такий бачить. Слабо все обійшлось. Втікачі вдалося заблокувати на парковці торговельного центру. Але перед цим вони встигли пошкодити три автомобілі і навіть патрульну машину. В салоні Шкоди були двоє українців та грузин. Я бачив, що одного витягували з машини, другий намагався біжати. Його пацани ж слабяні.
Немного притормозили. Під час обшуку у машині поліцейські знайшли рукавички, банківські картки та готівку, а ще електрошокер, газовий балончик та аж 5 ножів. 31-річного чоловіка, який проник до чужого автомобіля та відкрито заволодів речами, затримано. Він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Інші учасники події допитані та відпущені. Кримінальне провадження розслідують як розбій. Поліцейські підозрюють, що на рахунку чоловіків це не перший такий злочин. Кінець гастролей. У Києві біля станції метро Лісової оперативники затримали кишенькову злодійку. Гостю із Закарпаття буквально схопили за руку, коли вона витягла з кишені жертви мобільний телефон. Злодюшка виявилася професіоналом із кримінальним минулим і спрацювала філігранно, адже ошукана навіть нічого не відчула. Дива кримінального таланту, але кінець все-таки однаковий. Навіщо напружуватись і шукати роботу, якщо можна щось вкрасти і здати в ломбард? Саме так думала і ця жіночка, яка полювала на чужі гаманці біля станції метро. Тихцем їй вдалося витягти з кишені перехожої мобільний телефон. Спрацювала філігранно, бо жертва навіть нічого не помітила. На відміну від поліцейських, вони були поруч і схопили нахабну крадійку буквально за руку. За що задержали тебе? Вже телефон. А телефон в тебе був, так? У мене був. По запаху. Де? От здесь, по запаху. Поруч зі станцією метро ринок і потенційних жертв там, здавалося б, набагато більше. Але крадійка працювати серед торговельних рядів навідріз не хотіла. А на базар не заходите, ні? На який? На базар. В відкритий? Ну, там охранники же гоняли. Камери, зачем? А так я себе по лейке хожу. Хоча в об'єктив камер відеонагляду не потрапила, та зникнути з поцупленим жінці не вдалося. Після написання заяви поліцейські віддали телефон його справжній власниці. Вдячна жертва пішла собі далі. А от злодійку затримали. Виявляється, жінка досвідчена гастролерка і краде вже не вперше. Затриманою виявилася 34-річна жителька Закарпатської області, раніше судима за аналогічний злочин. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України». Фігуранті оголошено про підозру. За любов до чужого добра жінка, скоріше за все, знову опиниться за ґратами. 40 кілограмів наркотиків спалили правоохоронці на Прикарпатті. Цілі ящики наркотичних речовин, які поліцейські вилучили у зловмисників, пішли у багаття. Досі це були речові докази, їх зберігали в поліції. Тепер, за рішенням суду, марихуана, амфетамін і субітекс, вартість яких сягає десятків мільйонів гривень, вирішили знищити. Процедура тривала у присутності спеціальної комісії силовиків. Ці речові докази є з різних кримінальних проваджень, які були заведені та завершені по особах, наркозбувачах. В даних речових доказах знаходиться як наркотичний засіб марихуана, наркотичний засіб субітекс, психотропна речовина амфетамін, різного роду ЛСД-марки, лабораторне обладнання. А от наступні наші герої, якби все це побачили, точно заплакали б. Історія, яку без сміху розказати неможливо. У Запорізькій області накрили наркокубло, але не просте. Всередині спіймали, па-бам, двох силовиків і військового. Один – 32-річний працівник слідчого ізолятора, другий – 25-річний екс-коп, якого зараз самого судять. А третій служить в армії, і всі були під кайфом. Думаєте, це все? Спробуйте здогадатися, хто ж організував притон, де їх усіх застали? Вгадали? Теж поліцейський. Йому 29 років і працював оперуповноваженим у заводському райвідділі Запоріжжя, поки внутрішня безпека не викрила в торгівлі метамфетаміном. Але сміх цей, скажу я вам, крізь сльози. Коли правоохоронці до правоохоронців на нарковогнику гості ходять? От цікаво, а на Прикарпатті під наглядом комісії силовиків точно всі наркотики спалили? Хай біда обходить нас стороною. На все добре і до зустрічі.